Негода, що почала вирувати у нашому регіоні ще у понеділок по обіді, додала клопоту комунальникам. Проте осмілі до зустрічі з нею виявилися готовими. Техніку полагодили заздалегідь і вже о 20-й виїхали на дороги міста. Цієї ночі до нас завітала зима, перший значний снігопад. Цієї ночі комунальники не спали. Було залучено 7 одиниць техніки, 2 мази, 2 зіли, 3 трактори, 2 по тротуарах, 1 навантажувач. В'ячеслав Карпенко зауважує, що цього разу вдалося вчасно посипати дороги сміли піщано-сольовою сумішю. Її цього року приготували вдосталь, залишився ще і минулорічний запас. Використали вночі лише 50 кубів. Проте це дало можливість уникнути крижаної кірки на автомобільних трасах та пішохідних тротуарах. Піскорозкидачі виїхали 8 годин, оскільки почала дорога пришерхати. В 10 годин вже виїхали трактори на тротуари. Близько опівночі сніг не припинявся, навпаки посилювався. Були такі перспективи значного снігопаду, тому в 12 годин ми прийняли рішення чистити дорогу від каші, від снігу. Залучили ще 2 зіли по другорядних вулицях, мази поїхали по головних. Близько 5 годин ми кашу з дорог зігнали. І 5 годин ми почали сипати. Розраховували на те, що буде зниження температури, і для того, щоб не було ожеледиці значної, ми прийняли рішення сипати. Без неприємних сюрпризів, розповідає начальник дільниці, не обійшлося. Проте поломки були незначні, і техніку, яка виходила з ладу, одразу лагодили і знову запускали в дію. Посипали всі вулиці, думаю, завданням справилися нормально. Перший виїзд був, як він, як завжди, не буває без пригод, були свої відхилення від маршруту, поломки, але незначні, ми з ними справилися. Думаю, все було добре. Зараз хлопці справляють техніку, і хто працював вночі, йдуть додому. Всі інші працівники підприємства в робочому режимі. Я думаю, все нормально. А ось новим обладнанням, яке задіяли для розчищення доріг вперше, комунальники Сміли залишилися задоволеними. Було задіяно 2 піскорозкидачі на базі МАЗа, один і інший. Один з них новий, зовсім обладнання на нього поцеплено нове. Закупили ще влітку, ще Сергій Васильович його закупляв. Цієї ночі був у нього перший виїзд пробний, себе оправдало, ніяких нарікань нема, все добре. Інше навісне обладнання, інший МАЗ уже в нас був, це вже він, здається, 2 зими в нас. Зараз наразі хлопці міняють резину на отвалі. Вона була якраз там трішки ще і залишалося, ми її якраз цієї ночі дотерли, нова була закуплена, в складі лежала. Тепер той водій, який працював, пішов додому відпочивати, інші хлопці зараз поміняють і буде новенька резина на отвалі на наступні снігопади. Взагалі, як часто доводиться змінювати резину? Ну, це вважається як розхідні матеріали, в залежності від того, як часто ми його чистимо. Якщо така зима, як минулого року, то ми міняли тільки один раз поміняли і все. А якщо, ну, в залежності від кількості виїздів, від кількості снігопадів. Загалом на сезон не вистачає, але ми запаслися, тобто в нас є цей, і на цей отвал ще на один є, і тобто в нас такий, створюємо обмінний фонд таких речей. Відпрацював цієї ночі на славу, кажуть, і новенький тракторець МТЗ-82. Цієї ночі в нас була залучена ще одна нова одиниця техніки. Це наш новенький трактор МТЗ-82 з щіткою, який чистив тротуари, центральну площу міста. Відпрацював відмінно, без всяких поломок, без всяких нарікань. Зараз той тракторист пішов додому, інший поїхав працювати на тому ж тракторі, прицепили прицеп, і він поїхав працювати, вивозити сміття. Які роботи ви продовжуєте виконувати? Наразі підприємство працює в робочому режимі, нічого в нас глобально не змінилося. Вивозимо сміття з квартальних комітетів, двірники працюють, розчищають зупинки, посипають піщано-соляною сумішу пішохідні переходи. Основні зусилля працівники СКП «Комунальник» зосередили на боротьбі зі стихією. Проте за інші роботи також, запевняють, не забули. Все працюємо, як працювали. Одна бригада працює зараз на місці, вивозить стихійні сміттєзвалища по місту. Все як завжди. Зараз погодні умови не дають нам продовжити вирізування чагарників і порослі, але сподіваємося, коли трошки підсохне чи підмерзне, ми продовжимо ці роботи, оскільки ми не закінчили ті намічені вулиці, що ми планували собі дочистити там Богдана, Тараса Шевченка і інші вулиці. Ми їх не закінчили, сподіваємося, ми ще їх закінчимо. Зима цього року прийшла вчасно за календарем, одразу нагадавши людям про свою присутність. У Смілі її зустріли гідно, не допустивши транспортного колапсу на дорогах міста. До наступної зустрічі з негодою смілянські комунальники запевняють, також готові. За потреби будуть, як і цього разу, працювати вночі, аби сміляни мінімально відчули її наслідки і лише раділи подарункам зими у вигляді снігу. Якщо негода знову дасть про себе знати, в якій готовності СКП «Комунальник», чи вистачає суміші? Повній готовності. На даний час суміші вистачає поки що. Транспорт практично справний, зараз досправляємо там дрібні такі недоліки, які були виявлені вночі. Обслуговуємо, міняємо ножі, резину, все таке. Техніка справна, до снігопадів готові, до ожеледі готові, суміш є.
Думаю, все буде добре.